надзвичайний повноважний посол України в Великій Британії, екс-головнокомандуючий ЗСУ Валерій Залужний очолив рейтинг рівня довіри громадян України до публічних осіб з показником 63%. Не довіряє йому 22%. Свідчать результати дослідження, проведення міжнародною дослідницькою компанією Ipsos. Це було проведено 13-15 лютого, свіженьке соцопитування. На другому і третьому місці боксер Олександр Усік і керівник Офісу президента України Кирило Буданов. Усіку довіряють 56%, Буданову 55% відповідно, а також не довіряють Усіку 22%, Буданову 23%. Президенту України довіряє 49% і він посідає почесне 4-те місце. А не довіряють 38%. От скажи, будь ласка, про що говорять ці дані? Особливо цікаво, що довіра до боксера-чемпіона більше, ніж навіть до деяких військових, які боронять Україну. Це з чим пов'язано? Це цікаве питання. Я думаю, воно пов'язано з політичною, з інформаційною політикою і з тим, як доводиться, власне, в тому числі владі маневрувати. Тому що часом мені видається, що державна інформаційна політика, вона побудована зараз в такий спосіб, щоб не просто активно промивати мізки нашим співгромадянам. Це традиційна практика в Україні для державної інформаційної політики. А щоб безпосередньо впливати так, щоб люди я не знаю, шаленіли, дивлячись на те, що відбувається. Я постараюся довести думку в цьому сенсі до кінця, тому що я вважаю, що, наприклад, суспільний мовник, суспільне телебачення, суспільне радіо, який вже достатньо тривалий час перестав бути в марафоні «Єдині новини», він активно розповідає про війну. Це правда. Але наскільки активно розповідають канали, які належать нашим олігархам, які держава... Ні, там є фронтові кореспонденти, які, до речі, українські воєнкори дуже ефективні і говорять правдиві речі. Тобто тут поза всяким сумнівом. Але державної інформаційної політики на цю тему, мені здається, немає. І тому дуже б хотілося, щоб щось змінювалося. А просто зміна має бути в тому сенсі, щоб показувати реалії і вплив Сил оборони України на українське суспільство. А то, чесно кажучи, мені все-таки для себе внутрішньо складно зрозуміти, чому Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський за 4 роки широкомасштабного вторгнення в принципі не торкається теми мобілізації. Я не можу це пояснити. Якщо він думає про майбутні прийдешні вибори, то така позиція, якщо вона, мені здається, не посилює електоральні шанси нині діючого президента. Ти знаєш, я не можу тобі нічим підтримувати, скажу, погоджуюсь на 100%. Єдине, що кожен раз, коли виходять подібні соцопитування, Євгене, я спостерігаю далі істерику від офісу. При тому інколи це істерика на 4-му поверхі, а інколи вона проявляється в замовних статтях після цього. Так от після оприлюднення соцопитування, в якому Зеленський вже на 4-му місці, анонімні телеграм-канали, які працюють з Офісом президента і чиї власники, до речі, заброньовані у відмобілізації Служби безпеки, обмін, ми їм лояльність, вони нам бронюють. Красива історія. Так от, почали дискредитувати французьку компанію Ipsos, яка проводила це соцопитування, яка є світовим лідером у галузі маркетингових досліджень. Більше того, почали
вона працювала в Росії. Ну, це французька компанія, там ще Ашан працює. До речі, той самий, який в Києві працює. Там ще Леруа Мерлен працює. Той самий, який в Києві працює. Там ще, я можу далі, якщо треба. Наприклад, там Нестле працює, який в Україні працює. Можу далі продовжувати, але їх ніхто не бачить. Побачили це Іпсос. Мені не подобається, що в Росії працює взагалі хоч якийсь західний бізнес. Але намагатися зразу, там всі статті вийшли, хто замовник, якщо ця компанія працює в Росії, як це називає? Скажи мені, будь ласка, ну чому така дитяча реакція у влади? Ну звідки такий інфантилізм? Це ж настільки показово і настільки все стає явно. Вони що, дійсно такі дебіли? А ви, ти знаєш, що я хочу спитати? Інше, а чому не виникає питання, хто замовник на опитування, де у Зеленського хороші рейтингові позиції? Ну, тому що всі знають, хто замовник. Більше того, інколи навіть знають, хто дає заздалегідь відповіді. Ну, просто, українське законодавство, наскільки мені відомо, не передбачає, щоб соціологи відкривали дані про замовників. Як тільки почне передбачати, то тоді можна про щось говорити. А так, ми на дзеркало ображаємось, правда? І, якось це мені особисто видається дивним. Є кілька моментів, які мають бути, мені здається, очевидними для наших глядачів. Зеленський є одним з найбільш популярних політиків країни. Це факт. Тобто, я не прихильник Зеленського, але до цього факту ставлюся спокійно. Просто також треба розуміти інший факт, що на прийдешніх виборах, коли б вони не відбулись, він не зможе піти з позиції свого хлопця, як він йшов в 19-му році з тефлоновим, з подвійним чи потрійним прошарком тефлону на його образі, що до нього б нічого не прилипало, жодна критика. Тобто свій хлопець, який кпинив з політиків роками, а він тепер буде йти як президент, який вже скоро 7 років, я думаю, ми побачимо 7-річчя Зеленського на посаді, перебуває на своїй посаді. Я зараз не про те, що термін його президентських повноважень 5 років, тому що, але треба теж говорити, називати речі своїми іменами, що Офіс президента проігнорував потребу пояснити громадянам України і нашим західним партнерам, чому Зеленський залишається на посаді так довго. Проігнорували все. Я зараз не про це. Але є низка політиків і з теж достатньо високими рейтингами, і Зеленський не буде, коли б не відбулись вибори, перемоги Зеленського в першому турі не буде. І йому доведеться за збереження свого президентського крісла активно поборотися. І я ще нагадаю, що в новітній історії України тільки один політик, Леонід Кучма, пробув 2 президентських каденції. Інші в різних обставинах. Янукович, наприклад, дочасно, Леонід Кравчук дочасно, вони позбавились. Тобто вони програли вибори чи позбавились можливості переобиратись. Це є до того, що принцип краще, гірше та інше в Україні дуже часто працює на президентських виборах. Ти знаєш, працює. Єдине, що ще працює антирейтинг. І коли почнуться вибори... Так, антирейтинг – це дуже важлива штука. І коли включиться все, що є про Зеленського, як, наприклад, що жодної людини в його оточенні, з його 50 менеджерів без підозри немає, що найближчі друзі, колеги, бізнес-партнери, всі замазані корупцією. В общем, скажімо так, я просто уявляю собі ці плакати по Києву, по всій країні. Хочеш повторення Маріуполя?
Голосуй, але в Києві, або в Львові, або в Харкові. Голосуй за Зеленського. Хочеш нову двушечку на Москву? Голосуй за Зеленського. Хочеш яйця по 17? Голосуй за Зеленського. І будуть такі різні речі. І тут він нічого не зможе з цим зробити. Бо це буде правда, від якої він не може сказати. Ще одна. Хочеш і далі бронювання Баканова від мобілізації? Голосуй за Зеленського. Це буде і це нікуди не дінеться. І він ще цього не розуміє. Більше того, я навіть не розумію, як він може перемогти, чесно. Сфальсифікувавши? Так. Намалювавши? Так. Але Грузія вже показала, що коли ти фальсифікуєш вибори, їх ніхто не визнає, окрім Росії чи Китаю. Скажи мені, будь ласка, але ж це ще не все. Тому що у нас Зеленський робить заяву одну краще іншу. На черговому інтерв'ю нещодавно президент заявив, що ситуація краща в країні, а економіка зростає. Ні, це не жарт. Скажи, будь ласка, наскільки це відповідає дійсності? От, наприклад, сьогодні з'явилась новина, що Рібок, наприклад, залишає український ринок. Останні 2 магазини, навіть які є в Україні, в мережі в Києві, працюватимуть лише до весни 26-го року, і навіть онлайн-магазинів не буде. Вони закриваються. Все. То хіба великі компанії покидають ринок, що зростають економічно? Ні, мені здається, що якраз український ринок, попри всі негаразди, які з нами сталися, вони ми залишаємось, все-таки одним з найбільших за чисельністю ринків в Європі. Інше питання, що купівельна спроможність у громадян падає, але ж якщо економіка росте, то як може падати купівельна спроможність? Я тобі просто скажу, мені, будь ласка, що у нас з електрикою, що у нас зі світлом, що у нас з виробництвом. Питання в тому, що сьогодні переважна більшість заробітків – це купи-продай. І, чесно кажучи, сказати, купи-продай – це теж різновид бізнесу в умовах війни. Ми ж розуміємо, що зараз немає радянської влади, яка б там карала за спекуляцію, так? Але шукати, економічне зростання, я боюсь, що у нас з президентом Зеленським різні джерела інформації, різне розуміння, але Україна на сьогоднішній момент найбідніша держава Європи. Почекай, життя стало краще, економіка зростає. Я особисто через це поговорив з деякими, скажімо так, великими підприємцями. Вони кажуть, ми не можемо зараз займатися виробництвом, тому що нема світла, на дізелі багато не запрацюєш. І я кажу, а як ви ставитесь до цієї заяви? Ми не знаємо, хто йому дає таку інформацію. От що найцікавіше. Не знають. І навіщо її дають? Як? Це ж для того, щоб я ж кажу, що кожен має право на ілюзію, але якщо твоя позиція в суспільстві, чим вона вища, тим результати того, що це ілюзія, а не реальність, вони будуть більш болісними. Я, наприклад, свідомий того, що в Україні політики взагалі не дуже люблять говорити про реальність. І часом, такі речі, вони можуть бути виправдані. Але говорити про те, що ми стали жити краще в умовах, коли, не бачу я таких варіантів, де ми стали жити краще, чесно кажучи. І список людей, які стали жити краще, він, в принципі, є, але він дуже короткий. Але чомусь епохи бідності в них прийшов таки. Так, просто треба було пояснити, що спочатку епоха бідності буде закінчуватись для друзів президента, для бізнес-партнерів президента, для тих, хто має можливість впливати на президента, а потім вже всіх інших. Всі ж люди дорослі, всі ж розуміють, що не може все статися зразу, одномоментно. Поступово. Почали, тобто, якщо риба гниє з голови,
то епоха бідності закінчується з голови. Нічого дивного, ну аналогії.